Вода у їстівній плясті. Завдяки такій розробці британські інженери обіцяють розв'язати проблему забруднення довкілля пластиком. Що це за технологія та як смакує така ємність? Дивимося далі у сюжеті. Вгамувати спрагу ось такою кулькою пропонують британські інженери. Відчуття трохи незвичні, адже кулька тріскає в роті, вивільняючи воду. Мені сподобалося. Ця ємність цілком органічна, виготовлена на основі морських водоростей, суміші хлориду кальцію та альгінату натрію. Ідею запозичили з молекулярної кухні. Ми зробили її оболонку максимально стійкою і водночас такою, щоб неможливо було нею подавитися. Оболонка нагадує желе, смаку немає, втім їсти її не обов'язково, можна просто надкусити та випити вміст. А рештки викинути в смітник без жодних мук сумління. Це біоматеріал, тож він швидко розпадеться, не завдаючи шкоди природі. На відміну від пластикових пляшок, які нині вважаються чи не головним ворогом екології, адже розкладаються лише за кілька століть. Більшість людей бере пляшку води, за 5 хвилин випиває її і викидає. Це нелогічно, так не може тривати довго. Тож наша пропозиція – це реальний спосіб розв'язання проблеми. Їстівна тара проста у виробництві, гігієнічна і значно дешевша за пластик. Ця нова технологія допоможе здешевити вартість води, адже нині левову частку ціни становить саме вартість пляшки. Усередині такої краплини може міститися не лише вода, а й сік, алкоголь чи будь-яка інша рідина. Та й за об'ємом ємність може варіюватися до 5 літрів. Розробники обіцяють випустити її на ринок вже до кінця року. Світлана Чернецька, новини телеканал Інтер.